Морські піхотинці, десантники, авіація. Це військовослужбовці 1-го окремого батальйону морської піхоти, 10-ї окремої авіаційної бригади, 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, 198-го навчального центру ВМС та 299-ї бригади тактичної авіації. Вони змагатимуться за першість у гирьовому спорті, волейболі, плаванні, дарці та перетягуванні канату. Хлопці будуть представляти свої кращі можливості фізичного виховання і спорту. По-перше, спорт розвиває командний дух військовослужбовців. Вони вчаться працювати разом в одній системі, в одній зв'язці. І це допоможе їм в подальшому виконанні завдань як бойових, так і на цивільному поприщі. Для команд облаштували 5 спортивних локацій. За дотриманням правил та результатами слідкують 4 суддів. Усі змагання відбуваються одночасно. На 2-му поверсі вже розпочалося плавання. Довжина басейну – 16,5 метрів. Першими стартують Володимир Собчук та Юрій Піскунов. Хлопці по двоє плавають на швидкість. Мають виконати 4 запливи. Кращі результати показав Юрій Піскунов. Військовослужбовець 10-ї морської авіаційної бригади подолав дистанцію за 54,68 секунд. Результатом завдячує спортивній підготовці та підтримці товаришів з бригади. Наша бригада – це морська авіація. Виконуємо завдання більш всього на воді. Плавання – це і для здоров'я добре, та і це наша фахова підготовка. Тим часом у тренажерній залі тривають змагання з гирьового спорту. Виконують гвардійський ривок. Мають за 5 хвилин підняти 16-кілограмову гирю одним безпереривним рухом максимальну кількість разів. 137 підйомів за 5 хвилин. Не на такий результат очікував Ігор Арабіжа з 299-ї бригади тактичної авіації. Планував зробити 145-150. Каже, подібні вправи допомагають відчути своє тіло та покращити самопочуття. Взагалі, незважаючи навіть на сьогоднішню ситуацію у житті, мабуть, яка склалася у нашій державі, мабуть, кожна людина, не тільки військовослужбовець, повинен відчувати своє тіло, повинен відчувати свої м'язи, тому що, незважаючи на те, що мирний час або воєнний час, він повинен бути готовий до будь-яких подій. На відстані 2,5 метри від мішені військові змагаються у дартс. Учасники мають 5 пробних китків та 10 залікових. Використав свої спроби солдат строкової служби Володимир Федорович. Несе службу 10 місяців. Каже, досвід влучати в ціль корисний для десантно-штурмових військ. Тому що десантно-штурмова бригада повинна усюди влучати в ціль, як у спортивних змаганнях, так і на сході нашої країни. Цей вид спорту дуже унікальний, він потребує зосередженості та світлих якихось думок. Я думаю, я впорався з завданням. З 2014 року спартакіад влаштовує Миколаївський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Я б сказала, це в якійсь мірі як реабілітація для хлопців. Тобто вони відгукуються, для них це свого роду відпочинок. Вони із задоволенням беруть участь і, повірте, часто виступають ініціаторами. За результатами змагань, перше місце посіла 299-та бригада тактичної авіації, друге – 198-й навчальний центр ВМС, третє – 79-та окрема десантно-штурмова бригада, четверте – 10-та морська авіаційна бригада, а п'яте посів – 1-й окремий батальйон морської піхоти. Учасників нагородили медалями та грамотами. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.